чим займається Росія просто зараз відносно Польщі. Вона вже веде гібридну війну проти Польщі. Про це свідчать ті події, які відбуваються просто зараз на білорусько-польському кордоні. Йде вона руками мігрантів, а також Лукашенка, який відправляє туди мігрантів. І ви бачите кадри, зняті кілька днів тому на білорусько-польському кордоні. Там з боку Білорусі з швидкістю несуться в бік кордону оці от мігранти. Відбувається ескалація міграційної кризи з боку Росії. Лише на цих кадрах 140 нелегалів із країн Африки, Азії та Близького Сходу намагалися прорватися до Польщі. Білоруські прикордонники їм не те, що не перешкоджали, вони навпаки їм допомагали, і вони фактично гнали їх туди, але відігнати вдалося від кордону польським прикордонникам, які, як бачите, застосували димові шашки. Мігранти поводилися агресивно, це те, на що звертають увагу як польські ЗМІ, так і, в принципі, ми, мабуть, змогли з вами зробити висновки із тих кадрів, які побачили просто зараз, що, таке враження, що це дійсно якесь тренування штурмового загону. Чисельністю в 1,5 роти, 140 осіб, це потужно. А загалом за останні 3 доби до Польщі з боку Білорусі намагалися незаконно потрапити понад 800 мігрантів, 824 особи. Агресивно поводилися, кидали гілки і каміння у бік польських прикордонників. Ось про що говорять у польських ЗМІ. А населення Польщі, відповідно, ставить запитання до тамтешньої влади. Так а що ж далі? Що це ми влаштували за таку клоунаду? Що ми за клоунаду дозволяємо, принаймні, на своєму кордоні? Що будемо робити? Це ж не вихід просто так очікувати зі дня на день, допоки рано чи пізно таки прорвуть ці роти, чи вже в якийсь момент навіть батальйони африканських і азійських мігрантів прорвуть польський кордон і почнуть просто туди вже тисячами потрапляти. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик відповідає на це, що Варшава готує модернізацію загороджень на кордоні з Білоруссю. Піде на це 1,5 мільярда злотих, а це приблизно 375 мільйонів доларів США. Про це посадовець сказав в ефірі телеканалу TVN-24. Тобто Польща укріплює кордон з Білоруссю, але це відбувається не в межах загального укріплення з боку Польщі як країни НАТО, щоб битися з тим вторгненням, яке можливо на тлі російської агресії проти України. Вони це роблять, щоб боротися з мігрантами. Принаймні, так вони пояснюють будівництво цих загороджень і споруд. Трохи раніше прем'єр Туск анонсував початок робіт для спорудження сучасних фортифікацій на цій ділянці польського кордону, а також говорив про посилення правового захисту солдатів і офіцерів, яке забезпечить їм повне відчуття правової безпеки під час дій на кордоні. Переводячи на таку просту мову з політичної, з дипломатичної, мігрантам буде дуже спекотно, дуже недобре і дуже гаряче, які намагатимуться потрапити до території Польщі. Не здивуюся, якщо їх в якийсь момент почнуть навіть не затримувати, а діяти ще більш жорстко. Якщо дійсно, це не порожні слова Туска, якщо дійсно Польща оголосить про саме таку стратегію і почне її впроваджувати. Тобто боротися будуть з цією путінською стратегією по-дорослому, а не так, як це було традиційно. Нагадаю, що від 2020 року, здається, почалися відповідні спроби з боку Білорусі потрапляти до Польщі, проривати кордон. Ми прекрасно пам'ятаємо події піврічної давності, коли намагалися просто в розпал морозів, холодів цих африканських мігрантів спрямовувати, спрямовувати під дулами навіть автоматів, якщо називати речі своїми іменами, росіяни гнали їх до Фінляндії на півночі. Уявіть собі, за яких температур
Ну і Фінляндія, власне, те й зробила, відповіла по-дорослому. Вона просто заблокувала кордон для Росії. Ну, тепер заступник міністра оборони Польщі Томчик каже, що всю довжину загороджувальної споруди, яка була побудована кілька місяців тому на польсько-білоруському кордоні, її буде лише посилено. І на це виділяють багато грошей.